Нову будівлю звели у центрі села, де раніше був пустир. Об'єкт входить до переліку 14 сільських сімейних амбулаторій, котрі зараз будуються в Запорізькій області на умовах співфінансування. 50% коштів, у Гірцівці це 645 тисяч гривень, виділили з місцевої казни, другу частину – з обласного бюджету. У медзакладі передбачені 4 штатні одиниці – сімейний лікар, медичні сестри, санітарка. І педіатр, і терапевт – все в одному. Територія наша не дуже велика, громада наша маленька, 2143 людини, тому всі будуть обслуговуватися цим лікарем. Замість фельдшерсько-акушерських пунктів створюється амбулаторія загальної практики лікаря сімейної медицини. Це означає, що значно покращується якість надання медичної допомоги місцевим мешканцям. Закупили й необхідне для первинки медичне обладнання. У нас є глюкометри, є новенький електрокардіограф, є пульсоксиметри, є сухожирові шафи. Тобто у нас є майже все. Чого у нас немає, так це гемолітичного аналізатора, тому що ми отримали такий аналізатор один на центр. Він знаходиться сьогодні в Приазовському, в Приазовській амбулаторії, якби центральній, але за рахунок логістики, тобто ми закупили достатню кількість пробірок для того, щоб тут забирати матеріал і доставляти його в Приазов'є для того, щоб там виконувати ці дослідження. Будівництво цього медзакладу розпочали у грудні 2018-го. Аби підняти його від фундаменту й до даху, знадобилось півтора роки, каже сільський голова Наталія Попова. А стареньку амбулаторію, що обслуговувала селян раніше, планують перепрофілювати на інші потреби громади. Сьогоднішній день у нас є амбулаторія, але вона дуже маленька. У нас є амбулаторія, але вона дуже маленька для обслуговування нашого населення. Тому коли з'явилась можливість взяти участь у проєкті цих 14 територій, ми скористались цим і збудували нову гарну амбулаторію. А стареньку ми також силами ОТГ відремонтували і довели до ладу. Перепрофілюємо її. Для обслуговування пацієнтів на виїзді – подарунок від облдержадміністрації. Новий автомобіль невідкладної допомоги. Головна лікарка районного центру первинної медико-санітарної допомоги Людмила Ізянова розповіла присутнім і про нинішню епідеміологічну ситуацію в Приазов'ї. Підтверджених випадків зараження коронавірусом немає. Але медики, за її словами, до боротьби з хворобою готові. Сьогодні у нас є 150 тестів на коронавірус в центрі. У нас існує дві мобільні бригади, які виїжджають за викликом сімейного лікаря або лікуючого лікаря, або швидкої медичної допомоги для взяття необхідних, для проведення необхідного обстеження. Засобами індивідуального захисту забезпечені в повному обсязі. Ми придбали халати багаторазового користування. І на сьогоднішній день всі засоби індивідуального захисту, всі дезасоби, всі антисептики є. А у новопризначеного голови Запорізької облдержадміністрації Віталія Боговіна, якого гірцівці запросили на урочисте відкриття нової амбулаторії, виникли питання щодо вартості будівництва. Амбулаторія класна, красива, але ж 30 тисяч гривень квадратний метр. Люди добрі. Печерські Липки так коштують будівництво. Можна було дві амбулаторії таких побудувати. От, особисто мене така ціна за амбулаторію не влаштовує. Чому будете роботи і будете розбиратися? Ясно, що будемо розбиратися. Я буду брати і дивитись на це все. Я не з космоса сюди приїхав, так? Я трошки розумію, скільки що повинно коштувати. Я прийшов на цю роботу з бізнесу, де гроші вміють рахувати. І витрачають їх обережніше, трошки, чим державний бюджет насамперед. Дуже не хочеться, щоб замість однієї двох амбулаторій будувалася одна, хочеться дві. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.